Розпочали будівництво храму в обласному центрі за адресою вулиця Чехова, 28. На цій ж вулиці з дитинства проживає Віталій Підгайчук. Чоловік у 2016 році, коли вперше розпочалось будівництво, створив ініціативну групу, в яку входили ті, хто проти цього. Ми зібрали майже 500 підписів людей, які є мешканцями цієї вулиці, прилеглих вулиць, людей, мешканців міста Хмельницького, в котрих досі поховані тут рідні. Ми зібрали ці всі підписи, подали на розгляд земельної комісії, і в 2016 році земельна комісія підтримала ініціативну групу, і своїм рішенням там чітко вказано – заборона будь-яких будівництв на цій земельній ділянці – вулиці Чехова, 48. На цій території, додає Віталій Підгайчук, до 2015 року знаходились могили. Тут були людські поховання. Зараз забудовник без дозволів забиває сваї в могили людей. Вони навіть поставили туалет. Розумієте, як цинічно? Вони поставили туалет на могилах наших предків. Настоятель храму Української православної церкви протоїрей Іоанн каже, тут будують храм великомученика Дмитрія Покровителя воїнів. Додає, мають необхідні документи, на підставі яких мають дозвіл на будівництво. Вони датуються 2011-12 роками. В Україні було не традиційно, а таке молитовно будовані храми в честь загиблих воїнів вітчизняної, чи зараз яка Другої світової, воїнів Афганістану, і того часу так було відбувалося, Чорнобиля теж, постраждавших всіх. І от на рішенні Верховної Ради вирішили, щоб зробити такий храм-пам'ятку для них, для молитви. От декларація відразка теж, от кадастровий номер, все от так, як воно має бути. Бачите, ні? Все тут от є, дивіться. От акт виділення теж на постійне користування землі, теж рішенням. Тут насип землі дуже глибокий, через то ми б'ємося, 3,20 насипу більше тут. Через то ми б'ємося сваї для того, щоб був храм. Те, що храм будують на території кладовища, протоїрей Іоанн прокоментував так. Це не від мене залежало, я ж цієї землі не відділяв. Мені виділяли на сесії, на рішеннях, на всьому, розумієте? І так мені сказали, не переживайте, тут це земля міської ради. Голова Хмельницького обласного осередку спілки поляків Франц Міцінський розповідає, на цьому кладовищі поховані відомі для проскурівчан особи. Генерал російської армії, міський голова Микола Сікора, англійський лейтенант Віктор Лоуренс. Франц Міцінський додає. Ми взнаємо, що московський патріархат задумав тут будувати церкву. Більше 500 родичів захоронених, ось вони підписали листи про те, що вони проти того. Це акт вандалізму, який не знає меж. Хмельничанин Віталій Підгайчук каже, на цьому цвинтарі є могили, до яких і сьогодні приходять родичі померлих. Близько метра відстань до вже нині діючої могили і хрести, які на ній були, вже нині зрізані. А ось отут знаходяться залишки пам'ятників, які знаходилися по всій цій території, включно ту, яку зараз забудовують. Подивіться. Бачите, це не то, що вони тут стояли чи їх якось зрушили. Це от суто отак от на одне на одне вони поскидали все те, що вони звідти згрібали. У 2016 році Хмельницька міська рада підтримала ініціативу мешканців даної вулиці. Щодо заборони будівництва храму, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чорнієвич. Там свій час були могили, були хрести. Відповідно, ніхто не зробив перезахоронення тих останків людей, які там знаходяться, а відбувається зараз забивання паль в ґрунт, тобто вони, звичайно, підвали не роблять, не розкопують ці могили, а забивають палі. Це, звичайно, є неприпустиме. І ще в 2016 році сесія міської ради, депутати і міський голова Олександр Семчишин так само підтримали людей, місцеву ініціативу з приводу недопущення будівництва на даній земельній ділянці. Олександр Чорнієвич додає, планують зініціювати припинення акту постійного користування представників даної конфесії та зупинити в законний спосіб будівельні роботи. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.